Першому я надам, мабуть, слово доктору історичних наук, професору Тодорову Ігорю Ярославовичу. Він цікавий мені особисто тим, що ми з ним листувалися, але не бачив один одного. І не тільки зі мною, я так зрозумів, тому що це відома людина, яка виїхала з Донецька. As a person, he left Donetsk University, where he used to work, the National Donetsk University. Right now, he works in the city of Uzhgorod, in Uzhgorod University, and he is a well-known social activist and scientist. And he traveled the whole lot from the western point of Ukraine till the very east of Ukraine to make his contribution. Thank you very much. Thank you very much, Igor, and dear friends, dear ladies and gentlemen. I'm very happy to be able to take part in this security forum. I think this is not only a trend to have these kind of forums, for example, in Lviv or in Kiev. Every forum has their its own peculiarities and front line. Глибоке змістовне навантаження, виходячи з програми, яка запропонована, в нас будуть цікаві спікери, в нас будуть цікаві дискусії. Я хочу зазначити, що з Ігорем Петровичем я заочно познайомився завдяки його книжці про гібридну війну. Вона на мене таке глибоке враження справила, і я навіть у виданні нашого університету Ужгородського зробив рецензію, подякував за ту роботу, яка проведена і продовжує робитися, і не випадково, що саме Ігор Петрович є ініціатором цього безпекового форуму. Отже, про цінності. Тут в мене невеличка презентація, вона, можливо, не така вже ґрунтовна, але я постараюся трошки прокоментувати те, що запропонував вашій увазі. Отже, можливо, щоб я бачив, я вийду краще, ближче до народу. Отже, у нас цінностний вимір може бути в різних іпостасях, і я хотів почати саме з міжнародного правового. В березні 2014 року дійсно Російська Федерація порушила усі практично основні принципи міжнародного права. І тоді у мене, я думаю, у багатьох з нас було сподівання, було враження, що світове товариство ефективніше відреагує на те, що відбулося. Бо базові цінності умови існування сучасного світу були порушені. На жаль, цього не відбулося. І крім того, ми можемо говорити про меморандум 94 року, але то окреме питання. На двосторонньому рівні теж базові принципи міжнародного права були порушені. Росія фактично порушила договір 97-го року, в якому визнавала нашу територіальну цілісність. Але Російська Федерація зуміла зробити те, що зробила. А саме, завдяки різноманітним засобам, передусім грошам, які йдуть на пропагандистську діяльність, проводить дуже ефективну політику в країнах Європейського Союзу, в країнах НАТО.
І це основні напрями цієї політики, пропаганди реалізуються через спотворення абсолютно об'єктивних фактів щодо присутності Російської Федерації. Я, як виходець з Донецька, можу впевнено сказати, що не дивлячись на всі особливості регіону, ніколи політичного сепаратизму у Донбасі не було. Були якісь маргінальні групи, які ніхто всерйоз не сприймав. Але саме завдяки безпосередньому втручанню Російської Федерації, завдяки її агресії, відбулося те, що відбулося. Найчастіше Росія в своїх меседжах торкається того, що в Україні нічого не змінилося після Революції Гідності, що українська влада підтримує радикальні настрої в суспільстві, що українська влада не зацікавлена в мирі, і саме українська влада винувата у війні в Донбасі. Ну, тут можна згадати абсолютно банальні речі стосовно того, що як в суді ООН представники Росії казали стосовно, що ці сепаратисти знайшли танки у шахтах Донбасу. Знов таки, як вигляд з цього регіону, я впевнено скажу, що Донецька область, Луганська область ніколи не були мілітаризовані. Тобто там не було зброї, була якась навчальна у військових навчальних закладах і все. Тобто, ну, для чого я це кажу? З одного боку, Російська Федерація, спираючись на свої спотворені цінності, каже відверту брехню, але з іншого боку, так мовити, носії демократичних, ліберальних цінностей не сперечаються. Вони слухають, і вже шостий рік ми чуємо, що їх там нет, і якось реальної реакції на такі заяви все ж таки не відбувається. Я не кажу про окремих політиків, це добре, що вони є, і що вони кажуть правду, але тим не менш ніяких реальних кроків для того, щоб зупинити агресора, не відбувається. Кажучи про причини такої ситуації, яка коротко може бути визначена як глибока занепокоєність, яку ми чуємо з 2014 року, і те, що ці західні цінності фактично відходять на другий бік, на мій погляд, головний чинник тут саме економічний. Ми бачимо, що втрати від санкцій має не лише Росія, а й її західні партнери. І можна казати, що в залежності від відсотку тих втрат можна побачити реальне наповнення політики стосовно Російської Федерації. Отже, в сучасній геополітичній ситуації базові цінності Заходу, ліберальні демократичні цінності, вступили в суперечність з меркантильними інтересами. І ми можемо лише казати, сподіватися на необхідність позбавлення ілюзії відносно Росії. Ілюзії, вони притаманні людству і політикам, і конкретним діячам. Я згадую таку історію, яка відбулася ще в 2006 році, коли за президентства Ющенка наша влада підтвердила свій курс на євроатлантичну інтеграцію, і було
доручено президентом Ющенко провести переговори з Російською Федерацією стосовно пояснення позиції України, що нічого поганого для Росії майбутнє членство України в НАТО не несе. Більш того, враховуючи, що рішення приймається консенсусом в альянсі, то можна казати гарантовано, що ніколи альянс не прийме рішення проти Росії, бо Україна як партнер, братська країна заблокує таке рішення. І наші переговорники казали, ну чого ви так проти російським партнерам? Кажуть, ну ви ж не проти тих цінностей, які сповідує НАТО. Тобто права людини, верховенство права, приватна власність, ну і багато-багато іншого. На що у відповідь переговорники сказали, а ми не поділяємо цих цінностей. Тобто дуже відверто. У 2006 році. І, на жаль, ілюзії в нас продовжили зберігатися. Зараз вони стосовно активної частини нашого суспільства, експертного середовища, абсолютно позбавлені ми тих ілюзій. Але, на жаль, у владних структурах знов ми бачимо ці ілюзії, що достатньо перестати стріляти і все буде гаразд. На жаль, цього не відбудеться. І тут якраз основа цієї суперечності саме не просто неспівпадання, а протиріччя всіх цінностних настанов. Отже, ми маємо усвідомлювати, що з 2014 року можливості України були дуже обмежені. І я думаю, що багато рішень, які приймалися, за які критикували українську владу, і стосовно Криму, і стосовно реакції на Слов'янськ, на створення ДНР, ЛНР, це значною мірою рішення, які були узгоджені з нашими західними партнерами. Тобто вікно можливостей України завжди було дуже вузьким. І тепер ми спостерігаємо, як наші західні партнери доволі активно нас штовхають в дуже неприємну ситуацію. Будемо сподіватися, що ми вийдемо з честю, але, на жаль, можливості наші залишаються дуже невеликими. Отже, я сподіваюся, що ми в тому числі завдяки цьому форуму публічно знов-таки поставимо питання про те, що те, що відбувається в Україні, це не є суто нашою проблемою, суто українською кризою, це за великим рахунком боротьба цінностей нормального вільного світу і тоталітарних цінностей, які панують у Російській Федерації. Наскільки ці сподівання виправдані, звісно, важко прогнозувати. Скажу відверто про себе, коли в нас у Донецьку все почалося, і Донецьк був справжньою мекою для західних журналістів. У мене було за один день 5-7 коментарів для провідних медіа світу. І я намагався всюди довести ту думку, що, вибачте, ну дивіться, що в нас коїться. Ви ж представники вільного світу, ви ж маєте казати з громадянам, суспільством вашим про те, що це суперечить вашим цінностям. Але я зараз можу констатувати, що мій погляд був дуже наївний, бо те, що казалося і продовжує казатися відносно України, воно не дуже співпадає з цими базовими цінностями, про які дуже люблять говорити, пишаються наші західні партнери. Отже,
Отже, на мій погляд, те, що відбувається у світі і не лише відносно України, це дійсно так сталося якийсь загальний тренд. В це вписується і Брекзит, і президентські вибори в Сполучених Штатах, і вибори в багатьох інших країнах, скажімо, нехай не ображаються наші друзі і партнери з Німеччини, але земельні вибори в жовтні 2019 року в Тюрінгії. Більше 30% отримують колишні соціалісти, правонаступники оцієї соціалістичної єдиної партії Німеччини, 23% альтернатива для Німеччини, тобто більше 50% в земельному парламенті отримують антидемократичні сили, які, по суті, не сповідують тих цінностей, на яких побудований західний світ. Отже, в цьому контексті Україна не є якимось виключенням. І я думаю, що ми з вами, як науковці, експерти, маємо в цьому розбиратися і доносити до суспільства. Звісно, що, на жаль, більша частина суспільства не сприймає наших аргументів. Втім, це не означає, що нам нічого не треба робити. Навпаки, від нашої позиції, сподіваюся, багато що залежить. Дякую за увагу. Слава Україні!